Якщо третя доза робиться іншою вакциною, ви можете спокійно подорожувати світом. Голова міського департаменту охорони здоров'я Левоній Когосян з посиланнями на Мінохорони здоров'я України повідомив, ті, хто пройшли курс вакцинації препаратом CoronaVac, який зараз не визнають багато європейських країн, для бустерного щеплення можуть отримати Модерну або Pfizer. У такому разі громадянин прирівнюється до повністю вакцинованих МРК препаратом, тож зможе подорожувати без перешкод. Наразі зелений паспорт вакцинації в Одесі вже отримали 945 тисяч 468 осіб. У регіоні за минулу добу першу дозу вакцини отримали 1922 людини, другу – 2615 осіб, третю – 520, а додаткову дозу отримали 34 особи. Про позитивний тест на коронавірус за останні 24 години на Одещині дізналися 516 людей. Від ускладнень хвороби, за даними Мінздоров'я, померло троє людей. У той же час побороти недугу змогли 586 жителів регіону. Як зазначають лікарі, наразі ковідні лікарні в області завантажені на 19%.